хвилина народження Пана Божого Сина, наш благословлений треба обращати завсюди і усюди, у кожній хаті. Каб усі разом співали, і серцем удячним Бога прославляли, брати і сестри, кутику вставайте, народженого Бога на землі вітайте. Вітай, Пані Єсу, ми тебе чекали, бо нам пророки давно предсказали, що прийде Збавитель на землю городну, де життя вічне кожному смиротному. Ти для нас з'явився у малой стаєнці, каб перемінити наші серця, визволу дорог нам, Єзові вілєш, для душу наш, пастор налєш. Ей, усі разом, радісно співаємо, серце вдячне, Бога прославляємо, брати І сестри, кутику вставайте, народженого Бога на землі. Ей, Всі разом радісно співаємо, серцем удячним Бога прославляємо. Брати і сестри, кутенько вставайте, народженого Хлопця на землі вітайте.